2015 році я призвався на строкову службу, проходив курс молодого бійця в СМТ «Дівічках» в Київській області. Місяця проходження курсу молодого бійця нам всім поступило таке предложення в подальшому піти в навчальні заклади, вчитися на сержантів. Це во Львов, Харків та в Одесу. Хочеться щось нового в житті, попробувати себе в старшинському складі та в іншому місці, тобто не в Харківській області, де я постійно був, а в Одесу. Після коледжу я пішов служити старшиною команди обслуговування вертолітного обладнання. Там прослужив я 2,5 роки. Флот завжди відрізнявся дружністю і колективністю. Спочатку служби були, звісно, труднощі. Трудності були в освоєнні своєї матеріальної частини. Знань треба було навчатися чомусь новому на службі, на кораблі. От. І цей період часу був нелегкий. Приймав участь в навчаннях в Сібризі. Я перевівся на ПК-05 типу «Ісланд», який планувався нам передаватися з Сполучених Штатів. І мене перевели на Хрименка. До всіх вона почалася несподівано, ця війна і ці події. О 5-й ранку приблизно весь екіпаж спав, чергова вахтова служба почула вибухи в місті Миколаєві, почали літати самоліти, от, і подали бойову тривогу, всіх построїли нас в коридорі, і командир вже нам сказав, що почалась війна. З приходом війни в мене помінялися думки. Є бажання вчитися на офіцера, йти далі і далі, бути наполегливим. В перемогу ми віримо і за нами вона буде.